Радий вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. У Заводівці Горностаївського району батьки не пускають дітей до школи. Вони бояться за їх життя. Міст, який сполучає дві частини села, остаточно знив. А обіцяний ремонт досі не відбувся. Можемо, якщо хочемо. В Дар'ївці урочисто відкрили сучасний дитячий ігровий майданчик. Такий центр розваг вдалося створити завдяки небайдужим дорослим, які за місяць зібрали 54 тисячі гривень. Біля Вітовтової вежі реконструювали події 600-літньої давнини. Це єдина споруда, що залишилась з часів Великого князівства Литовського на теренах Херсонщини. До учасників вечору дружби завітав сам великий князь. А зараз про це та інше детальніше. Канікули тривають. На Херсонщині в селі Заводівці батьки не пустили дітей до школи. А все через аварійний міст. Наші кореспонденти переглянули його особисто. Подробиці далі у сюжеті. У Заводівці, де шляху до знань, місцевим дітям став на заваді аварійний міст. Це єдиний пішохідний міст, який сполучає дві частини села Заводівки. Пройшовши по ньому, можна отримати добрячу дозу адреналіну. Просто посеред мосту наскрізь непроваля, перил подекуди просто немає. У мене є вдома півторарічна дитина, з якою я кожного дня отак от беру дитину за руки, а попереді колясочка. І я отак іду і стрибаю, а зимою це взагалі сказка. Я не боюся не оцих дорог, це вже стоптані дороги, я сама ходила по цих дорогах. Но мост був в ті годи, коли я була ще дитиною такою, він був в кращому стані, ніж зараз. І я розумію своїх батьків, які тоді переживали і просили, що Таня, не йди туди, не хитайся, йди з дорослими, йди з тим-то, сама не ходи. Я їх зараз розумію, тому що зараз така сама ситуація у мене. В цьому місці може травмуватись і дорослий, і дитина. Місцеві жителі кажуть, що такі випадки трапляються. 1 сентября йдемо ми додому з дитиною, хлопчик 9 років. Йдемо додому, там трошки далі прогнивший мост. І він ногою прямо туди, тапочок в хлам роздертий. А якщо б отак овочки ножка чи поламалася, чи хрустнула, як так можна? Ось очки так само йдеш, дитині нема за що навіть держатися. Як держатися? А як на Збагацько йде утром, і їх тоді ніхто не вдереже. А робити ніхто не хоче, нікому ніякого діла до нас немає. Я підскользнувся і наступив на ту доску, і вона чуть тоді не зламалася. У мене нога тут пошкарювана була. Влада обіцяла відремонтувати міст у селі до нового навчального року, але його та і не торкнулася рука Теслі. Це єдиний навчально-виховний комплекс у селі. Вчора на заняття не прийшли 30 учнів. У батьків увірвався терпець. Кажуть, щодня їхні діти вимушені, ризикуючи життям, користуватися аварійною переправою. Від слів до діла, шлях у влади такий же непевний, як цей міст. Обіцянки його ані трохи не зміцнили. І наші тітки оце ж ходять по такому мосту. Ми не пустили вчора в школу. Я нервничаю, Таня. Не бійся. Дзвонять мені класні керівники і кажуть, чого ви дітей? Не плач. Чи ви не пустили дітей у школу? Да. Ми визив... на... Якщо... І прокуратура буде, і все буде, і все. Я просто... Успокойся, пан. Нам, ми були вимушені сьогодні випустити своїх дітей. Так, я сьогодні випроводила дітей в школу. Я навіть першокласницю випроводила із-за того, що почали угрожати нам, що і міліція, і прокуратура буде. І ми відправили свої, я навіть свою суму першокласницю відправила в школу. Ну, старші, я думаю, вже пройдуть. Ну, а маленькими йти, отам, не дай Бог. Ще є такі дітки, що піхорне, піде, шубосне, все, дитини нема. В нашому класі дівчинка з нашої ж сторони. В прошлому році вона була в першому класі. Вона йшла в школу, це була зима, зимний період. От ми йшли в школу, був сильний вітер. Її знесло вітром, прямо на льод. Це були свідки, які це бачили. Це питання піднімалося в школі і питання піднімалося в сільраді про те, що немає перил на цьому, на мосту, що зламані перили і треба щось, якісь приймати міри. Вони нам це все пообіцяли, але перил як нема і досі нема. Керівництво школи та начальник районного відділу освіти кажуть, що перший крок до вирішення цієї проблеми – шкільний автобус, який буде підвозити дітей до школи і забрати їх після занять, до того, як відремонтують аварійний місток. Проблема є, дійсно, вона стосується життя і здоров'я дітей, це обов'язково. До травня місяця міст був в належному стані, за літо
людський фактор є людський фактор, розумієте? Знялися в перила цими жителями села. Я не думаю, що хтось приїхав з Горностаївки і знімав ці перила. О. Проблему можна вирішити. Завтра вже маршрут, на змінений маршрут, шкільний автобус буде підвозити дітей і в зимовий період буде підвозити. Ну, як ви чуєте, що батьки ставлять питання перед місцевою владою про те, що відремонтувати міст. Ми вирішили дізнатись, коли місцева влада все ж таки планує розпочати ремонтні роботи аварійного моста. Голова сільської ради пані Лариса Михайлівна нам відповіла, що це питання вирішує сільська рада разом з об'єднаною територіальною громадою. В телефонній розмові голова об'єднаної територіальної громади, як Дмитро Валерійович, назвав дату початку робіт ремонтних на мосту – п'ятницю цього тижня. Зараз, за його словами, ведеться антикорозійна пропитка досок настила на підвісний міст. На його ремонт із бюджету сільської ради виділять 70 тисяч гривень. Ремонтні роботи планують завершити до кінця вересня. Ми перевіримо, чи полагодять міст обіцяний термін, так щоб шлях дітей до знань був безпечним. Анна Тон, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Сьогодні вночі адмінмежу з окупованим Кримом намагався перетнути 31-річний громадянин України, який у своєму авто перевозив 100 набоїв 22-го калібру іноземного виробництва. Ховав заборонені предмети чоловік у шкарпетках. Знахідку прикордонники передали представникам Каланчацького відділення поліції. Сміттєпереробному заводу на Херсонщині бути. Питання навколо місцевого сміттєзвалища та його стану останнім часом дуже жваво обговорюється. Вирішення проблеми пропонує китайська компанія, яка планує звести сміттєпереробний завод в Олешках. Це дозволить утилізувати відходи без попереднього сортування. Члени китайської делегації презентують проєкт будівництва сміттєпереробного заводу в Олешках. За задумом, він складатиметься із двох турбін для спалювання твердих відходів, що дозволить переробляти 600 тонн сміття на добу. Компанія CWPC, яку ми сьогодні представили, це компанія світового рівня і вона входить в топ-4 найбільших компаній Китаю по виготовленню саме таких котлів і будівництва заводів повного циклу. Усі умови та пропозиції обговорені, залишаються технічні питання, після владнання яких компанія готова приступити до реалізації проєкту. Потрібно отримати детальну інформацію щодо кількості сміття, щодо можливості забезпечення міста сміття, щодо його морфологічного складу, але сьогоднішня зустріч вона була дуже продуктивною, то ми розуміємо, в якому напрямі нам зараз потрібно рухатися. Ми сьогодні ж надішлемо перелік запитань, які нас цікавлять, до департаменту екології Херсонської ОДА. Як тільки будуть готові відповіді щодо морфології та забезпеченості міста сміттям, дуже короткі терміни, буквально 3-4 дні, ми відразу надаємо своє бачення, пропозицію щодо реалізації заводу на 600 тонн. Якщо говорити про терміни будівництва заводу, то це десь близько 2 років. Співпраця китайської сторони та представників нашого регіону продовжиться. В рамках міжнародного форуму «Таврійські горизонти» буде підписано угоду. Яскраві гірки, каруселі та ігрові конструкції. У Дарівці з'явився сучасний дитячий майданчик, який буде тішити малечу з усього села. На відкритті ігрового комплексу побували і ми. Гучна музика, піднесений настрій та десятки щасливих облич. Саме так урочисто в Дар'ївці відкрили сучасний дитячий ігровий майданчик. Такий центр розваг вдалося створити завдяки небайдужим дорослим, які за місяць зібрали 54 тисячі гривень. Ми раді тому, що на наш призив обратились підприємці села Дар'ївки, фізичні лица, які змогли нам поставити дружеське плечо, громада села, по всім магазинам, по банкам були розставлені копилки. Благодаря громаді ми зібрали 10 тисяч, благодаря підприємцям ще 25, благодаря фізичним лицам ще 15. І практично за 2 тижні ми змогли зібрати 54 тисячі і оплатити проєкт. І от зараз ці качелі вже знаходяться в Дар'ївці, вони вже встановлені. І сьогодні ми
щасливі, що в цей день ми зможемо подарувати цю красоту своїм дітям. Першими свої володіння оглядають і випробують діти. Вони щасливі, що нарешті можуть порозважатися до схочу. Тепер дитячий майданчик – це не тільки територія, на якій малече може погратися. Тут можна організувати креативні свята та майстер-класи. Щоб свято запам'яталося надовго, дорослі підготували ще один сюрприз – запросили аніматорів. Здорово, что в нашем селе появилась классная площадка. Спасибо всем тем, кто сделал эту шикарную площадку. Не менш ніж діти радіють і дорослі. Вони кажуть, що дитячий майданчик – це дійсно те, що дуже не вистачало Дар'ївці. Здорово, ребенку весело. Велике дякую. Тут нету таких площадок больших, это впервые. Сонь их очень много, а здесь дети найдут себе развлечения. Это реально круто. Спасибо большое организатору. Гарно, що це все вийшло у нас, зробити таку площадку, що є дітям де тепер і відпочити, і батькам можна вийти з дітьми, не переживати, що на дорогу вибіжать. І хочеться однозначно, щоб тільки не одна така була площадка в цьому великому селі. Ще донедавна ця територія була занедбана, але за короткий час її вдалося перетворити на сучасний майданчик відпочинку для дітлахів. Він обладнаний надійними каруселями, гойдалками та гірками. Ровно місяць і 10 днів назад ми починали свій проєкт, в який ми не вірили, не думали, що у нас це все вийде. Мы это начали все ради своих детей, ради нашего будущего. Нас поддержала наша громада, наша молодежь, наши люди. Они в нас поверили, мы поверили в них. Мы пришли и сделали вот такой огромный проект, который, я не знаю, возродил нашу Дар'ївку. На досягнутому дорослі не зупиняються і тому постійно працюють над вдосконаленням території дитячого відпочинку. До Дня села 3 жовтня на майданчику з'явиться ще одна ігрова зона для найменших – до 3 років. Також в планах у дар'ївців друга черга облаштування – створити паркову зону і спорудити будинок спорту, де молодь змогла б розвиватися. І тому збір коштів триває. Оля Швидка, В'ячеслав Ходус, телеканал «Скіфія». Вітовтова вежа – як об'єкт спільної культурної спадщини України та Литви, вкотре стає точкою зустрічі. Литовці, що відвідали наш край, херсонці, новокаховчани, жителі сіл Береславського району зібрались біля історичної пам'ятки, щоб реконструювати події 600-літньої давнини, поспілкуватися і підкреслити значущість єдиної споруди, що залишили з часів Великого князівства Литовського на теренах Херсонщини. Тим більше, що завітав до учасників вечору дружби сам великий князь. Донатас Мазуркевичус з 2010 року виконує роль князя Вітовтаса. На 600-літній ювілей Грюнвальдської битви, які відзначили Польща і Литва, офіцер литовської армії став нести місію. На всіх заходах у себе на батьківщині, так би мовити, є офіційним обличчям Вітовта. Вежа у веселому Береславського району – найвіддаленіша точка, де побував князь у сяючих обладунках. Саме дальніше місце, де я прийшов. І сижу на коні і віжу башню, яку мій герой построїв перед 600 років. І дуже приємно, що українці люблять історію, нашу спільну історію. І думаю, що ми будемо вместе йти в будущее. Вітовт прибув на коні зі своїм почтом. Кінний клуб з Нової Каховки надав благородних тварин, їх земляки, реконструктори з клубу «Ророх» виступили вірними лицарями. Костюми і зброя часів Київської Русі та вікінгів створили атмосферність. Молоді новокаховчани мріють про великий фестиваль реконструкторів, а башня Вітовта – ідеальне місце для його проведення. Інтереси в дальнейшем – це от такі от міста, артефакти зберігати і привозить сюда людей, реконструкторов с других стран, с Польши, с Норвегии, со всей Украины, которые, собственно, могут создать крупный массовый фестиваль для того, чтобы привлечь людей, чем-то сделать наш край знаменитым. В одному з договорів Кость Гордієнко писав, що козаки разом з князем Вітовтом будували по Дніпру фортеці і в них служили. Між існуванням ВКЛ і Костем Гордієнком часовий проміжок у 300 років. Але такий запис підтверджує, що цей факт запорожці занесли в свою історію. Дозорна вежа Вітовта в Веселому тільки і встояла 600 років, тому що використовувалася у господарстві князя Трубецького як водонапірна башта. Якби ні, то була б розібрана на камінь місцевими жителями, як Тягинська фортеця і багато інших пам'яток.
Вона одна із такої цепочки цілої фортеці. Тобто, якщо подивитися на старі карти, то ну, їх там просто неймовірна кількість. На усіх переправах повинні були знаходитися отакі от пункти. Тобто фортеці виконували функцію такої митниці, тобто переправу, обслуговування торгівельних шляхів і оборона купців, які їдуть по державній території. Природно, що з українського боку історичну частину представляють козаки, традиційні бойові мистецтва, намету, полі, куліш. Представники козацької общини, на відміну від весільних генералів, відроджують традиції козацького бою і навчають молодь. Прийоми продемонстрували не лише юнаки, а й дівчата. Ходити на якісь свята в генеральських формах, обвішаними цяцьками, я вважаю, це недостойно. Коли хлопці приходять зараз з зони АТО з бойовими нагородами, це позорище. Ми вирішили так, ми так зробили. І ми на сьогоднішній день ми займаємося вихованням молоді, відродженням козацьких традицій, старовинних звичаїв, спас, боротьба козацька. Тобто все це сьогоднішній день, це наше. Вітовтова вежа потребує захисту. На першій лінії оборони – голова Новокаховського товариства охорони культурної спадщини. Тетяна Євсєєва добилась того, щоб Мінкульт вніс пам'ятку до проєкту постанови Кабінету міністрів про надання її статусу національного. За її сприяння вежа стала пам'яткою поки місцевого значення. Статус забезпечить охоронну зону навколо вежі у 70 метрів. І ніяка Каховська ГС-2, яку планують зводити, не підступить до неї. Оказалось, что икони Новокаховские, и можно их сюда доставить и встретить Витовта. И ребята, реконструкторы тоже есть и литовских времен, и казаки, и хор у нас сельхозтехникума. Все друзья, все знакомые, все с удовольствием сюда пришли. И такое событие очень-очень здорово. Мне понравилось, что много народу пришло, что как-то так все душевно, хорошо. Представники місцевого самоврядування і бізнесу з Литви, місцеві голови сільських рад, громадські діячі, просто охочі могли поспілкуватись, почастувати Дарила Нів. За підтримки почесного консула Литви у Херсонській області Віктора Попова вдалося створити такий неформальний захід. Не випадково біля вежі, який вже понад 600 років, ми також говоримо і про те, що потрібно для того, щоб що потрібно зробити для того, щоб ця вежа лишилася. Як її захистити, як зробити цей край принадливим для туристів і поспілкуватися в неформальній такій душевній компанії. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Весело і цікаво про дуже важливі і серйозні речі вже в 21 раз розповів обласний фестиваль загонів юних пожежних. Разом з учасниками та гостями конкурсу повторили основні правила безпеки життєдіяльності і наші журналісти. Ми команда «Фаєр» Карабельного району, міста Херсона. Нам дуже подобався конкурс. Ще б пак їм не сподобалося, адже вони перемогли. З першого разу і такий успіх. Ми старались, ми дуже хотіли победити. За перше місце юні херсонці отримали телевізор. Як і далі так виступати, то можна істотно підсилити матеріальну базу рідної 3-ї гімназії. До обласного етапу потрапляють команди – переможці районних змагань. Світлана Адвокатова вже не вперше у журі і знає, що це справжня битва талантів. Цього року до фіналу потрапило 9 найкращих команд. Рятувальники радіють тому, що рівень підготовленості учасників фестивалю помітно зріс. Але головне – інше. Це пропагування знань безпеки життєдіяльності, знань правил дій у різних, надзвичайних ситуаціях техногенного та природнього характеру. Звичайно, це пропагування збереження здоров'я і життя людей, матеріальних цінностей, природних цінностей. І наші діти успішно з цим справляються. А головний рятувальник області вдячний дітям ще й за те, що вони виказують повагу до їх професії і інших до цього привчають. Дети с задором выступают здесь, показывают свое умение и этим самым популяризируют нашу службу. Попри юний вік, учасників серед команд є й ветерани. Ми команда 101 села Виноградова, ще на Олешківщині. Наша школа участвує в цьому фестивалі вже понад 10 років. А береславці, які цього разу стали другими, постійно і вже майже професійно займаються профілактикою надзвичайних ситуацій.
В нашому місті ми проводимо активну пропаганду по пожежній безпеці серед малюків. Учнів нашої школи. Учнів нашої школи, а також вихованців дитячого садочку. Проводимо конкурси малюнків. Нам подобається цим займатися, і ми плануємо так далі і тримати. Радимо всім цим займатися. Каховці не тільки вибороли третє місце, а й виховали в своїх лавах рятувальника. Ми представляємо команду ГУК! Гімназія Україна! Каховка! Забезпечне життя і безпечні знання! Для Віки Зрубанівки 2 роки у русі юних пожежних теж не минули дарма. У будущем я хочу стати спасателем. Тож чинні рятувальники до своїх юних друзів можуть ставитися вже як до колег. Підростає таке покоління, яке сьогодні ми бачимо, що вже може продовжити вашу справу. За стільки років фестиваль довів свою потрібність і знайшов надійних помічників, які заохочують дітей до благородної справи цінними подарунками. Цього разу, окрім місць, розподілили і номінації, тож кожна команда отримала відзнаку. Але головна їх перемога попереду. Благодаря цим знанням, які ви сьогодні отримали, якщо буде спасена хоч одна життя, це вже багато. Наталя Верлата, Геннадій Останін, телеканал «Скіфія». Вперше у Херсоні громадська організація «Дивовижні» запрошує усіх долучитися до громадського простору «Ukrazians». На День Херсона пройде незвичний фестиваль, де будуть представлені більше 20 соціальних ініціатив з міста та всієї країни. «Дивовижні» – це громадська організація, що об'єднує активних відповідальних українців, які конкретними діями роблять свої міста кращими. Організатори розповідають, що почали свою діяльність 4 роки тому. Тоді вони допомагали фарбувати лавочки та під'їзди, тим самим показуючи приклад іншим. Наразі організація має багато проєктів, які реалізовує в різних містах України. На даний момент ми ведемо діяльність більше, ніж в 11 містах України. Фестиваль проходив от в 5 містах України, Херсон – останній, але ми не прекращаємо спілкуватися з містами, з якими ми вже співпрацювали, тому що ми вже ведемо там діяльність. В Херсоні на День міста буде проведено молодіжний фестиваль «Ukrazians», де можна дізнатися, чим займаються громадські організації і соціальні активісти у своєму місті та в Україні. Зрозуміти, як долучитися до позитивних змін у своєму будинку, подвір'ї, вулиці, районі, місті та країні. А також можна знайти цікаві соціальні проекти та нових знайомих і однодумців. В этот раз мы привозим в Херсон такой квест-рум, уличный квест-рум, где за 30 минут ваша команда должна представить себя на месте активистов и, например, понять, является ли кабинет чиновников, в который вы попали, такой модифицированный кабинет, кабинетом коррупционера. Вхід на всі заходи вільний, тому організатори чекають усіх активних молодих херсонців долучитися до акції. Маргарита Коробова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень від 23 до 28. По Херсону вночі +13, +15, вдень +25, +27.